Вибиті вікна, одне з них вже заклеєне плівкою та пошкоджені двері. Так сьогодні виглядає приміщення Жмеринської мерії. Сама міськрада працює у звичному режимі. Проблем немає, я вирішив всі питання, що мені пити. Наразі у муніципалітеті підраховують збитки після вчорашньої сутички. Звернулися до відповідних будівельних фірм, вони нададуть нам розрахунок збитків. Збитки ще не визначені, в порядку 50 тисяч гривень. Вчора відбувалась чергова сесія. Під час неї троє депутатів внесли пропозицію висловити недовіру виконуючому обов'язків міського голови Юрію Світлаку. Один з них – Валерій Кушер. Я йому не раз це в очі говорив, не тільки йому, що я буду добиватися до кінця, щоб йому висловити недовіру, тому що він не оправдав ту довіру, яку йому висунули жмеринчани. Із 28 депутатів 3 проголосували за висловлення недовіри Світлаку, 25 – проти. Це відео вчорашніх подій під Жмеринською мерією. Нині у лікарні 6 поліцейських, 3 у хірургії і 3 у неврології. Ви були по формі? Так. І все одно отримали травму? Коли вже прибігли національні дружини, отримав декілька ударів в область голови. Струс головного мозку, забій, м'які тканини обличчя. Сьогодні на робочому місці Юрія Світлака ми не застали. Свою версію того, що сталося, він прокоментував телефоном. Жахлива ситуація, коли приїжджі тітушки, яких привіз колишній мер депутат Жеребнюк, і які проплатили їм і дали команду нападати на людей, на депутатів, на робітників міської ради, на мене. Ось що з цього приводу Суспільному розповів Віктор Жеребнюк. Ми проводили мирну акцію, і до того, що далі відбувалося, ніякого відношення не було. За словами очільника обласної поліції Юрія Педоса, у сутичці під Жмеринським муніципалітетом брали участь громадські організації «Едельвейс» та «Нас дружин». Двоє їхніх представників наразі під вартою у Вінницькій лікарні у важкому стані. Про це під час прес-конференції розповів заступник голови обласного осередку Денис Трейн. До Жмеринки, каже, їх покликали місцеві жителі. Ми прийшли на сесію міської ради, опять же, по проханню місцевих жителів, які розповідали про корупційні схеми, про дерибан бюджету нинішнім міським головою. Трейн додає, під вартою нині 24 особи, 14 з нас дружин, 10 з Едельвейсом. В поліції області, кажуть, підозру оголосили 19 учасникам вчорашньої сутички. Їм закидають хуліганство та застосування фізичної сили до поліцейських. Це зухвала подія. І ми будемо дуже жорстко реагувати, тому що ніхто не має права ні на кого нападати. Ніхто не має права захоплювати адмінприміщення, зривати сесії, спричиняти тілесні ушкодження людям, тим більше поліцейським. І за це буде сувора відповідальність. Івана Дзівінська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.